Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут» і провідного закладу Центру медичних інновацій. Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». Вітання від медексперта. З вами Галина Давидюк, і саме зараз ми розповімо, що ж цікавого відбулось в медицині цього тижня. Всього декілька хвилин разом з нами, і ви дізнаєтесь усе найважливіше. Небезпека харчового отруєння під час святкових застіль. На що слід звернути особливу увагу? Львівська дитяча лікарня отримала унікальне обладнання. Чим ще поповнилась оновлена операційна? Після сну болять кисті та затрепають пальці. Про що це свідчить? Зовсім мало часу залишилось до новорічних святкувань. Уже, мабуть, багато хто задумувався над тим, що ж поставити на святковий стіл. І ось тут на вас може чатувати небезпека. Адже якраз в такий період найчастіше трапляються випадки харчового отруєння. Тому, щоб насолоджуватись новорічними смаколиками, а не жменями ковтати пігулки, ми підготували для вас декілька порад. Ніхто не відмовляє собі у задоволенні поласувати різноманітними стравами у святкові дні. Але часто трапляються випадки, коли їжа може принести вам у подарунок до новорічно-різдвяних празникувань і неприємність у вигляді харчового отруєння. Що таке інтоксикація, знає практично кожен, і ніхто не може себе від цього застрахувати. Але все ж з деякими продуктами варто бути дуже обережними. Зимою дуже треба звертати увагу на консервації, бо люди відкривають консервації, і там можуть бути, щоб не було така хвороба, як ботулізм. Вона виявляється спочатку як отруєння, як харчове отруєння протікає, тобто там блювання виникає, може виникати пронос, але воно потім негативні наслідки, можуть бути навіть і летальні випадки. Якщо ви помічаєте здуття банки, а після того, як її відкрили, відчуваєте ще й підозрілий запах або спостерігаєте цвіль, від вживання такого продукту необхідно відмовитися. Також зараз буде період свят, і люди починають надмірно вживати салати на майонезі, також різні екзотичні, навіть рибу червону можуть вживати, різні фрукти. Також вони є, по-перше, оброблені нітратами, то можуть також спричиняти харчові токсикоінфекції. Особливу увагу необхідно звернути і на спиртне, яке ви вживаєте. Адже алкогольні отруєння можуть давати набагато гірші наслідки, аніж харчова інтоксикація. Алкогольне отруєння дуже небезпечне тим, що незважаючи навіть на якість алкоголю, чи це дорогий, чи це дешевий алкоголь, можливий варіант прийому фальсифікованого алкоголю, на жаль. А це дуже небезпечно тим, що навіть невеликі дози такого алкоголю у цілком здорових людей можуть спричинити важкі ураження печінки та підшлункової залози. Часто таке отруєння характеризується повною дезорієнтацією людини. Спостерігається блідість шкіри, в деяких випадках уповільнене дихання, а також відсутність будь-яких реакцій на зовнішні фактори. Головне, при будь-якому отруєнні не поспішайте ковтати таблетки від проносу чи блювання. Організм старається позбутися від того. Він в першу чергу викликає блювоту для того, щоб видалити ті залишки отруєних речовин. Ну і після того може бути розлади стільця. Це є захисна властивість організму, і їх пригнічувати не можна. Нерідко людина може скаржитись і на сильний головний біль, остуду, незначне підвищення температури, загальну млявість і навіть погіршення зору. В першу чергу треба було подавати речовини, які адсорбують на себе ці шкідливі речовини. Це і біле вугілля, чорне вугілля. Коли є пронос, значить треба людині давати все-таки багато пити. І треба давати, коли людина поносить або блювота, йде порушення водно-електролітного обміну. І тоді треба було б є звичайні регідрони. Потрібна дуже строга дієта, тобто їсти бажано взагалі нічого. Тобто такі три засадничі речі – це голод, холод і спокій. Так? Це має наукове обґрунтування. Потрібно розвантажити підшлункову залозу. Максимум дозволяється випити так само, прийом рідини дозволяється, якийсь гарячий чай, сухарі. Так, і
не вживати ніяких м'ясних продуктів, не вживати ніяких також фруктів чи овочів, максимально дати спокій шлунково-кишковому тракту, нічого не їсти. Самостійно впоратися з проблемою без допомоги лікаря можна лише з легким ступенем отруєння. Проте, якщо симптоми, про які ми щойно говорили, тривають більше 2 днів, необхідно звернутися до спеціаліста. Вагітні, діти до 12 років, також хто має супутні якісь захворювання, чи травної системи, чи серцево-судинної системи, то їм також бажано не доводити до значного зневоднення і звертатись до лікаря. І особливо вагітним то треба звертатись до лікаря, бо в них зовсім інше протікають ті симптоми, і багато препаратів не можна вживати, навіть ті, що в аптеці рекомендують. Тому, аби ваш святковий настрій не зіпсували неприємні симптоми харчового отруєння, ретельно мийте овочі та фрукти, слідкуйте за продуктами, які споживаєте, особливо за консерваціями, та не перенавантажуйте їжею свій організм. Сподіваюсь, ці поради будуть для вас корисними. Нагадаю, що зараз ви дивитесь програму «Медексперт». І вже за мить короткий дайджест про найцікавіше. Чи законно з інвалідністю? Верховна Рада ухвалила рішення про перевірку законності усіх фактів надання інвалідності. Тих, хто не з'явиться на повторну перевірку протягом 3 місяців, планують позбавити групи. Таке рішення прийняли через відкриту кримінальну справу проти лікарів-експертів, які вимагали 1500 гривень хабара у ветерана війни на Донбасі за надання йому 3-ї групи інвалідності. До слова, у потерпілого відсутня нога до коліна, а інвалідність призначили лише на 2 роки. Медреформа 2019. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що реалізація медичної реформи активно продовжуватиметься. Так, вже з нового року розпочнеться нова хвиля фінансування медичних закладів первинної медицини за принципом «гроші ходять за пацієнтом». Запрацює й нова система швидкої допомоги. Також планують розвивати і кардіоцентри. Крім того, у 2019-му за програмою «Доступна діагностика» впровадять безкоштовно 54 види обстежень. Вартість послуг первинної медицини на наступний рік затверджено. Так, за одного пацієнта, який підписав декларацію, лікар отримуватиме 370 гривень в рік із застосуванням вікових коефіцієнтів. Доплачуватимуть медикам і за додатково набраних людей. Це стосується тих випадків, коли кількість декларацій перевищуватиме оптимально більше, ніж на 10%. А от за пацієнтів, які ще не вклали угоду, первинникам платитимуть лише 120 гривень в рік. Перерахунок вестимуть щомісяця, щоб врахувати кожну нову підписану декларацію. Також додаткові кошти будуть отримувати медзаклади, розташовані в гірській місцевості. Та це за умови, що вони уклали договори з Національною службою здоров'я. Подарунок з-за кордону, який допомагає оперувати діток та рятує життя. Такого в Україні немає більше ніде. Львівській дитячій клінічній лікарні передали нову лапароскопічну стійку з максимально доступною комплектацією. Оновили також і саму операційну. Для хірургічного кабінету докупили нову лампу та стіл. Бачили це все і наші журналісти. Рідкісне приладдя у Львівській дитячій клінічній лікарні. У медзакладі відкрили оновлену операційну і встановили у кабінеті унікальне обладнання – лапароскопічну стійку в максимально доступній комплектації. Подібного устаткування, до речі, в Україні немає ще жодна лікарня. Це обладнання дозволяє нам бачити кращі судини, бачити поле операційне, яке ми оперуємо краще. Відповідно, це є безпечніше, це є швидше і це є якісніше. Його найбільшою особливістю і перевагою є те, що ним можна оперувати новонароджених і навіть недоношених діток. Ми, щоб працювати, ми повинні запускати в порожнину газ. Цей газ зараз підігрівається. У нас є обладнання, яке дозволяє, до того не було, підігрівати цей газ. А для маленьких діток це дуже важливо, тому що дітки, вони не контролюють ще так добре свою температуру, і вони сильно втрачають із охолоного газу температуру. Це обладнання дозволяє підігрівати температуру, яка поступає в живіт, щоб не було інших проблем. У лапароскопічну стійку входить більше 140 предметів. Це не тільки електронні прилади, а й хірургічні інструменти, завдяки яким лікарі можуть виконувати весь спектр ендоскопічних втручань. Малоінвазивна технологія дозволяє робити під час операції мінімальні надрізи, а це, як наслідок, прискорює загоєння ран і сприяє швидшому одужанню пацієнтів. Ми також маємо інструменти, тобто у нас є інструменти 5-мм, а у нас є інструменти діаметром 3-мм. Ці інструменти є настільки маленькі, вони дозволяють проводити операції в черевній порожнині, в животі, в грудній порожнині. І також нейрохірурги, вони мають свої інструментарії, теж подаровані СІКІЗ до того, але вони можуть використовувати наші камери, наше обладнання для того, щоб проводити операції на мозок. Це
Цей особливий подарунок львівський медзаклад отримав від канадської лікарні Sick Kids. Вартує обладнання більш ніж 120 тисяч євро. Окрім цього, у дитячій лікарні оновили і саму операційну. В медзакладі з'явилася спеціальна лампа та ліжко для проведення хірургічних втручань. Разом на це витратили майже 2 мільйони гривень. Це лампа дуже нової конструкції. Переваги цієї лампи які? Ну, по-перше, вона безтіньова. По-друге, хірург може сам керувати цією лампою. Сюди вставляється така стерильна ручка, яка підготовлена, і він сам може собі коригувати світло, як йому зручніше скерувати на операційне поле. Лампа обладнана різними режимами, які вмикають холодне та тепле світло з різною яскравістю. Фактично вона не дає тепло під час операційного втручання на голову хірурга. Придбане ліжко також сучасне та багатофункціональне. Лікарі зазначають, що основним його плюсом є батарея, яка може працювати без підзарядки 48 годин. Цей стіл має таке автоматичне включення різних положень стола. Тут є нахил вперед, назад, положення Тренделенбурга. Це може бокові бути положення, бо деколи під час операції потрібно, наприклад, при апендектомії, трошечки повернути пацієнта на лівий бік, і це за рахунок цього стола. На подарованому обладнанні лікарі провели вже близько 40 лапароскопічних операцій. Ви прокидаєтесь зранку і відчуваєте біль у кистях? Порозминавши руки, вам стає легше, проте з часом неприємні відчуття знову повертаються. Скоріш за все, у вас синдром карпального каналу. Що це таке та чому він виникає, розкажуть наші спеціалісти. Часто люди старшого віку після сну відчувають біль в кистях. Аби втамувати його, руки розтирають або ж виконують певні вправи. На деякий час симптоми зникають, але згодом знову повертаються. Таке дуже часто помічає в себе і пані Лідія. До лікарів з такою проблемою ще не зверталась, але розповідає, що це турбує її практично кожних 2 дні. Ну, терпкість таке, ну, як мурашки йдуть по тілі. Тру і стараюсь скоро розтирати, трипати. Ну. А воно мені якось допомагає? Так, деякий час відходить. Сьогодні я їхала в маршрутці, мені дуже була затерпло. Рука я не могла навіть триматися. Ну, так поміняла сумку в другий, покрутила трошки і стало легше. Чому так відбувається, Лідія не знає. Але от лікарі запевняють, що це може бути ознакою синдрому карпального каналу. Синдром карпального або синдром зап'ясного каналу – це є проблема, пов'язана з тим, що серединний нерв, який проходить посередині нашого передпліччя і потім прямує до кисті, затискається в канальчику, який називається карпальний або зап'ясний канал. І оскільки він там підтискається, то відповідно дає симптоми з боку кістей. Причина його досить проста – це потовщення карпальної зв'язки спричиняє стиснення серединного нерва на рівні якраз карпальної зв'язки і починають затерпати пальчики на руці. І це може бути як стиснення серединного, так в рідшому випадку ліктьового нервів також. У хворих німіють великий, вказівний та середній пальці, а також половина безіменного. Вони встають, мусять отак от потрясти цими ручками, деколи поростирати собі. І після цього вони знову лягають спати і прокидаються через деякий час знову ж таки з тими самими затерпаннями. Виникненню такого синдрому сприяє перенапруження в руках. Тому спочатку слід зменшити навантаження на кисті, а якщо це ігнорувати, то ознаки хвороби будуть дедалі наростати. Найсерйозніше ускладнення – це те, що ці пальці зовсім затерпли, тобто людина погано почне відчувати якісь зміни холоду чи тепла, відчувати предмети цими пальцями. І також в неї може порушитися дрібна моторика, тобто буде складно відкрити банку або защипнути гудзики. От такі от рухи буде більш складно зробити. Найчастіше ця хвороба проявляється у швачок, музикантів і людей, які довго працюють за комп'ютерами. Проте дедалі частіше зустрічаються випадки, коли синдром розвивається незалежно від типу роботи. В першу чергу це є жінки середнього віку в післяклімактеричному періоді. Тому що дуже сприяє виникненню таких проблем – це є гормональні збої або гормональні зміни. Це можуть бути вагітні жінки. Також це може розвиватися у людей, які хворіють цукровим діабетом, мають знижену функцію щитовидної залози або ж у яких була травма зап'ястя. Спочатку ми
В першу чергу пропонуємо пацієнтам або пацієнткам перестати перенапружувати руки. Так? Хоча перед цим, перш за все, треба правильно його діагностувати, тому що проблеми у вигляді затерпання рук можуть давати і інші захворювання. Коли пацієнт звертається до невропатолога з проблемою затерпання верхніх кінцівок, треба дослідити, чи це не є дегенеративною хворобою шийно-грудного відділу хребта. Також треба виключити проблеми, які стосуються втрати мінеральної щільності кісткової тканини, що тепер модно називати остеопорозом. Якщо все ж у вас діагностували синдром карпального каналу, то це чим хоч і слід лікувати. Призначається медикаментозне лікування, пов'язане зі зменшенням запалення цього нерва в цьому каналі. І також місцеве лікування можна призначити у вигляді компресів або фізіотерапевтичних процедур. І якщо не допомагає, вже тоді переходять до наступного етапу лікування. Це може бути введення сильних протизапальних препаратів безпосередньо в канал. Коли і це не допомагає, то, на жаль, єдиним методом лікування тоді залишається хірургічне втручання. Вартує, щоб його зробити, щоб хвороба не переросла в таку дуже хронічну стадію і задавнену, тому що потім, коли є довготривале стиснення нервових структур, набагато довше, навіть як усунути причину стиснення, набагато довше йде відновлення того нерва. Ті рухи, якими люди стараються втамувати біль та зняти симптоми, лікарі все ж радять не робити, бо внаслідок таких дій кисті отримують додаткове навантаження, що лише загострить синдром. Тому на ніч рекомендують використовувати спеціальні шини на зап'ястя, щоб рука була повністю розслабленою. Це може вберегти вас від появи неприємних симптомів. Якщо ви хочете більше дізнатись про ту чи іншу хворобу, або ж якщо у вас виникнуть питання стосовно вашого здоров'я, пишіть нам анонімно на нашу електронну скриньку. Ми постараємось вам допомогти. З вами був медексперт. До зустрічі!